Шановні захисники України, я вас дуже люблю і дарую вам свій власний вірш. Україно, рідна моя, ти як сокіл у небі свободна. Українці, ми вірна сім'я, батьківщина, відкрий свою вроду. Поведи крізь річки і степи, де у полі колишуться трави, де у чащі могутні дуби, де в Карпатах смереки над нами. Вітаю вас зі святом!